На Донбасі сьогодні двоє поранених. Противник двічі бив по українських позиціях. Поблизу хутора Вільного випустили більше 40 мін забороненого 120-го калібру. Із передової розповідь Руслана Сміщука. Передові позиції під окупованою Ясинуватою. Побиті будинки до найближчих окопів супротивника декілька сотень метрів. Вдень тут досить спокійно, адже періодично поблизу працюють спостерігачі ОБСЄ. Але що й не їдуть, починаються обстріли. За неділю хоч одна спокійна ніч. Не могу даже вспомнить. Каждую ночь какие-то прострелы или вот именно кидают воги из подствольных гранатометов. Каждую ночь, да, такое с их стороны присутствует. После 12 ночи было несколько прострелов из стрелкового оружия и прилет несколько вогов из подствольных гранатометов. Мы доложили на своему командованию. То есть было принято решение наблюдать, не отвечать. Мы не отвечали, наблюдали за их действиями. Они еще несколько раз повторили как бы предыдущие свои действия и на этом затихли. Нещодавно в бойовиків відбулася ротація, тож вони, що називається, прощупують оборону армійців. Переміщення техніки у них недавно пройшла ротація. Заїхали нові. Якщо старенькі у них були, які стояли вже більше, ніж півгода теж, то они пристрелялись к нашим позициям, они нас знали хорошо. Мы знали, откуда они стреляют, они знали, откуда мы стреляем. То есть сейчас пришли новые, они неизвестно, куда стреляют, куда попало. Ну, неприцельная такая стрельба, ну, противная. Эти нас вытягивают на то, чтобы мы им ответили, чтобы проверить, есть ли у нас какое вооружение. Мы стараемся этого им не показать, они от этого бесятся. Проте на свята військові намагаються не відповідати вогнем. У ці святі дні чоловіки не хочуть брати чужої крові на руки. Так як йдуть праздники, ми теж трошки віруючі в Бога, ну, ми їх не трогаємо, ну, вони нас питаються витягнути на бій. Ну, поки нам удається їх бісити, то що ми не відповідаємо. Ну, якщо буде загроза військовослужбовцям, якщо вони дуже близько підійдуть або підійде група, то дозвіл на примінення зброї у нас є. Проте оборонці тут не тільки стріляють у ворогів, а ще й допомагають місцевим жителям. Окрім безпосередньої участі у бойових діях, українські військові також виконують гуманітарні програми. Так, сьогодні військовослужбовці завітали до цього дитячого садка, який знаходиться за 2 кілометри від лінії зіткнення. І він теж постраждав від війни. І прийшли не з порожніми руками. Щодня відкладали із раціону солодощі. Тож тепер кожному із 30 дітлахів, які відвідують цей фронтовий садочок, надовго вистачить. Це хлопці, військовослужбовці Збройних сил на свята захотіли передати смаколики дітям в садик. Соки, згущенки, йогурти, дитячий садок тут, який стоїть. З нами, можна сказати. От ми туди зараз хочемо передати. З Донецької області Руслан Смещук, Сергій Мясоєдов та Ігор Щепит. Подробиці телеканал Інтер.